на вечірній трансляції Ліги міст. Зараз ми з вами дивимося матч Львів проти Київ Город Світов. Друга карта, карта Денюк, вибір команди з Києва. Ну і, в принципі, що чекати від київської команди на цій карті, абсолютно ніхто не знає, тому що, ну, знають всі, що Денюк – це явно не команда Львова, явно не карта Львову, але все-таки вибрали цю карту київські гравці, і от зараз інтрига, просто сумасшедша інтрига. Перша карта, нагадаю, закінчилася з перемогою для Львова, рахунок 16-6. Ну, а як зараз буде Київ відповідати на своїй карті, ми будемо з вами дивитися. Тим інтересніше буде зараз подивитися на вторую карту, після такого результату на першій. Що у нас буде? Бандит шари, вроді, на вулиці йдуть. Ну, до речі, дивись, який зараз агресивний пістолетний раунд під Араїма. Пробує він тут чекати зараз залізо, щоб на нього хтось витягнувся. Дати інфу. Да, от побачу одного чувака. Завітає хаєшка. Ні, це не хаєшка, це була флешка. От якби була хаєшка, було би круто. Дивляють мене те, що шара з бондиком на вулиці з глоками грають. Я ожидав, що їм кому-то юз дадуть відстрілювати. А з глоками це нам сложніше зробити. Ну, і є подсадка, чувак. Тоже з глоком на скалі. Не знаю, що він там де робити з глоком на скалі. Ну, просто ждаю, про це ж і говорю, що вони вдвоєм там зроблять. Ну, може, я чого-то не знаю. Ну, бачимо, що Київ підготував багато чого цікавого, тому що, ну, бачимо 2 ВП, грав бондік з Гавіком, і тепер пістолетка якась така, теж нестандартна. Вони також, по-моєму, проти Дніпра грали. Я не уверен, не пам'ятаю точно, але вроде таке. Ну, що-то вони знають. То знають, ребята. Пробували робити фейк, виходити на залізо, зараз вертаються в жовті, вони сидять. Підпрямо хорошо на очі. Ну, Каєшка вже летить в жовту, ну, майже всі рядові, троє гравців просто рядові, Раїма вже збивають, Клія робить мінус, Тінкер, ну, Тінкер мав би вбивати, ну, не знаю, що сталося, подивися, зараз просто 4 мінуси, остається один актів. Плент ставиться наверху, ну, його б'ють, напевно. Шані, ну, Шані просто не полізе. Буде чекати. Лучані вже навіть ніж дістав, зараз їм дорізати. Так, не прослідив за всю динаміку раунду, там, по ідеї, порішало те, що по 9 пройшов крок атаки. От бондік зарізав актива. От відповіли зараз тим самим команді Львову, тому що Львів на першій пістолетці на Дасті теж зарізав одного гравця Києва. Ну от, якби. Один-один. Посмотрим, хто в итоге победит, поэтому. Ці ситуації вже 1-1. Ну, от взяв Київ пістолетний раунд, і тепер Львову прийдеться як мінімум 2 раунди ще слівати. Смотрим, ну Київ на Дасті рішив 2 раунди не слівати, не туди слід, 1 раунд, на третьому взяли бай, ну це не дуже ефективно. Я думаю, Львов зараз, як ти і сказав, 2 раунди сольет. Шані ставить хедшот, буває актива. От, до речі, дивись, як цікаво, підсадили Клєра, буде він приймати вхід під 9. Сейчас. Это его подсадили, там просто можно, в принципе, самому запрыгивать. Ну да, с турбины. У меня как-то получалось. Сложно. Ну, тут остается Клер и Бинго. Никто не выйдет. На Клера. Сейчас я процокаю по гравцях. Ну, напевно, що все-таки ніхто не вийде, але, ну, Шані може пробувати її обходити через залізо і вийде якраз під Клєром. Ну, вже знайшли Бінгу, його вбили. О, до речі, подивися, зараз хто тут? А, все, Клєр зліз. І його мінусують. Другий раунд за командою Києва. Ну, Клєр, все-таки треба було сидіти. Я думаю, що хтось би таки до нього точно прийшов би. Ну, нетерпеливо, видимо, Клєр. Так, що там у Львова? Да, яка діла з хаєшками. Да, не на вулицю, наверное, да. 5 хає вулиця. Ну і дивися, приймає зараз Львів, п'ятеро стоять на вулиці. Так. Зараз, якщо хорошо не робить мінус. Ліліт, ну, ставить хедшот прекрасної Раїму, Дані Бондік бувають Бінго і Ліліта. Один Клєр остався. Вони не дождались на вулиці, якщо б вони ще чуть-чуть постояли, подождали б, коли от 4 стоять з хаєшками і один чекає, то вони змогли б там навіть 3 девайса вибити, які йшли на вулицю. Вони плохо хаєшки реалізували. Ну, от зараз бай раунд від обох команд, і я думаю, що це буде найцікавіший раунд взагалі в грі, тому що він зможе приблизно дати, проаналізувати хід гри, і от подивимося ми, чи готовий все-таки Львів. А Рейн буває Тінкера,
перший мінус. Так. Просто виривається зараз флент, подивіться, Ліліт стоїть відкритий, я не можу зрозуміти, в чому проблема. Але це ХЛТВ пролагало. А, то вже лаганув, так, і він мертвий вже. Клєр один остався, 16 хп. Ну от бачимо, ну бідово зараз пішла. Це що, його опять заріжуть? Бондік маньяк сьогоднішньої гри, от я вам відповідаю. Це вже другий мінус з ножа від Бондіка. На Денюк. Ну, я думаю, Львів теж буде мстити. Беруть зараз Дігле. Можна їм буде. Денюк. Самое главное, если бы они тоже отнеслись ответственно к этому всему турниру, они бы понимали бы, что им придется играть нюк, и им нужно было бы играть много фраков там. Но, они, насколько я знаю, тоже не особо готовятся к играм. Тут я зараз запитання до мене, чи грає Z1? Ні, Z1 сьогодні не грає. На жаль. Это, кстати, тоже то, что очень сильно порешало на Дасті. Мог изменить. Було б 3 АВП. Так. Веселіше було б смотрети. А, кстати, 3-5 проти ФК. Інтересно. Ну, Тінкер пробував зайти в спину. Бондік законтролив цей піджим через будинку і... перетошнили. Муснув. Бондік уміє. Ну, хоч і 3-4, мені кажеться, що все-таки візьмуть свій законний байраунд. Спрей-прей, не дадуть уже лишніх девайсів. Ну дивися, раунд з діглами, один юз в актіва, і вже мінус 2 зробили. Клір зараз тут міг би ставить хедшот шарі, прекрасно, 4-2 ситуація, дивися, от Клір, от не мав би він лізти в жовту, в принципі, подивайся, але я думаю, що полізе. Чи не полізе? Не, воно не ждет. Розкидається. Дивись, зараз, ну, майже ще один поставив. Актіс, актіс, зараз може мінус важний далі ще. Виходять, да, хорош. Ну, один в один, здесь бондик берет, я уверен. Да, он ожидает канала, то все. Без шансов было. П'ятий раунд за командою Київгород Світова, але все рівно, бо подивися, який агресивний і крутий раунд показали Львів. З Діглами. Да, у них все вийшло. Почти, почти. Если бы еще игрок на 9 чуть-чуть позже вышел бы, то круче могли бы принять. На таймінгі надо было сыграть. Посмотрим, что покажет Львов в этом раунде. Раим, я вас быстро занимаю. Вот там. Что происходит? Я бак полностью лево. Вов занял снизу и на хелпе. Ну вот в актива была такая цікава позиция, но все-таки он не меняет. Дэнни, бывай бинго. Ну, здесь уже началось, вот, судя по счету, и потому как проходит игра, совершенно другие расклады. Другое, как бы, неравные силы на этой карте. Ну, зараз бачили ми Даст, як прийшов, бачимо, як проходить нюк. От можеш охарактеризувати стиль гри обох команд, які зараз грають? Ну, Київ Борисовий, це повністю как бы, агресивний і сильний на всіх картах, і везде вони завжди грають агресивно. І как бы, на Дасті у них просто не вийшло. Я не знаю, як складно очень оцінити, що у них не вийшло. Но, опять-таки, лично моя версія така суб'єктивна, що у них хтось був собран, і це виражалось в некоторих індивідуальних моментах, коли вони не вбивали то, де повинні були вбивати. А на нюк просто Львов здесь действительно плохо играет, а Київгород Світов достаточно неплохо играет эту карту. И оно как бы вот выражается в счете. А взагалі, от, именно про стиль гри Львову, что можешь сказать? Чи відрізняється він на різних картах, чи от именно завжди він одинаковий? Ну, как сказать, я уже как бы... Львов, тут такая печальная тема для нас, особенно с нашими результатами с ним. Просто сколько играли с ними Инферно, вечно такие ужасные результаты, хотя один раз все-таки смогли их выиграть в Лане на Инферно, 16-14. Это неплохие у них просто командные действия хорошие, вот, и они за счет перетяжек, за счет каких-то там, опять-таки, хороших индивидуальных действий бинго, когда он там сам спокойно точку удерживает, и хорошего ВП Клера, и... И за счет понимания друг друга просто как бы делают достаточно все дефолтно, но очень четко и как бы безошибочно. То есть там на самом деле ничего сверхъестественного нету, просто не каждый знает, что им делать, и все делают свою работу достаточно хорошо. Ну, вражається результат. Як можеш характеризувати стиль гри саме своєї команди? От і розкажи нам про кожного з гравців в твоїй команді. Хто яку роль робить там, хто грає, хто там розвідчик, хто там має робити якийсь перший мінус в раунді. От є у вас така взагалі?
Есть у нас там примерно такое все разобрано. У нас есть главный жесткий игрок и АВП команды, это Хилин, который как бы очень, ну, самый такой, наверное, скилловой игрок, что ли, вот, который очень много всегда решает на карте, и зачастую от его действий много и результат зависит. Вот, то есть если у него хороший день и все у него как бы хорошо идет, он собран, то там команда просто от него самого может умирать. Вот, то есть это АВП и главный такой как бы стрелок, можно так сказать. Вот. Потом Краш, это также Аймер, команда, который соло-игрок, наверное, в большей степени. Именно принимает сам точку на Б у нас за защиту на многих картах. Но отыгрывает сам. Вот, то есть тоже хороший Аймер и индивидуальный игрок. Вадиус, это третий игрок нашей команды. Он больше отыгрывает на, ну, как саппорт игрок, если так можно сказать, в КС. Так много в Доте, говорят, в КС, если можно так выразиться, то тоже вот как саппорт, да. Очень хорошо исполняет свою роль, и как бы такого игрока, на самом деле, с таким стилем игры очень сложно найти, а уж тем более, когда ищешь пятерку со своего города. И в какой-то степени, наверное, один из незаменимых игроков по своему стилю. Который всегда как бы очень такие важные перетяжки делает, и он играет, он, его стиль ни на кого не похож. Он просто знает, что он делает, он сам для себя все это решает, и мы в какой-то степени вот зависим, наверное, от этого стиля, потому что привыкли уже немало месяцев играть вместе. Вот. И последний игрок Шокер, он отыгрывает, он тоже в какой-то степени, в большей степени индивидуальный игрок, который сам удерживает некоторые позиции, когда его оставляют одним, одного на аплентах, какую-то точку удерживает, там, длину на дасте, ковры на инферно и так далее. Вот. И как бы от него также очень сильно зависит игра нашей команды и результат. Вот. И когда у него как бы, когда Саша чувствует уверенность в себе, то соперникам на самом деле тоже очень сложно что-то сделать с таким игроком, потому что уровень игры у него на самом деле очень высокий. Вот. Как-то так выходит. А я лишь пытаюсь как-то скоординировать эти все действия и направить всех в нужное русло. Ясно. Ну, цікаво з тобою спілкуватися. Дивися, я от на попередній карті на дасті питався твій прогноз на закінчення карти. Ну, а тепер давай, зараз ми бачимо такий от результат досить крутий від Києва. Київ просто переродився, не знаю, ніби як гравців замінили. Що скажеш, як закінчиться ця гра? Не, ну, Нюк, я изначально был уверен, что он закончится в пользу Киева. Я думал, что Даст будет в борьбе, но Киев выиграет. Но борьбы там не оказалось. А Нюк, как я и предполагал, все будет в пользу Киева. Ну, давай будем тоді уже робити ставки на рахунок. А, на счет? О, ну это достаточно проблематично в КСе. В футболе еще легче сделать такую ставку. Здесь, ну, 16-5, наверное. Или 4. Ладно, пусть будет 5. 16-5 в пользу Киева. Ну, а я тоді ставлю 16-6. Вибач мене, Львів, але теж в пользу Києва. Не странно на самом деле. Учитывая, что Киева уже 8 раундов за атаку на Нюк. Ну, вмирає Тінкер за вас на вулиці, просто вибігає на нього Дені з тімейтами, ставить йому хедшот з Фамаса. Ну і тут такий от теж раунд зараз в Тінкера був, по-моєму, ствол. Ну і в Лілі та Емка, в Актіва і в Кліра Дігле. Шара вбиває бінго. Зараз ще один гравець, походу, по двох помре, тому що тут два ствола по нього стріляють. Клієр прекрасно ставить, вбиває Араїма. Думаю, що це хедшот, але все-таки не хедшот. Много це не змінить. Так, кажется. Я думаю, Львов вже взагалі зараз посипався, і вони достатньо, як би... О, Клієр ставить один хедшот, 3-3 ситуація, ну але бомба пікає занадто швидко. Дефюзів немає ні в кого. Мінус Клієр, мінус Актів, ну і тут один Лілі остався. З культом. Саме головне йому зараз засевити свій кольт. А, то він засевить вже. Нічого з ним не зробить. Ну от і 9-й раунд за командою Київ Город Цвітов. Ну от бачимо, що Київ, от Город Цвітов, це щось наподобі Запоріжжян Ментіс, які завжди грають на The Forge. Пікають її. До речі, грали ви вже з ними на The Forge? Ні, слава Богу. Я не сильно горю желанням цієї зустрічі. Ну, а як взагалі у вас шанси на The Forge? Ужасна карта, ненавижу я. Так, у мене к ній таке ж відношення, як Global Offensive, наверное.
А взагалі точки по карті хоча б знаєте? Ну так, да, ми грали пару разів, але все це було неудачно. Тому, коли вже буде там, в скором времени встреча, я не знаю, коли, але ми підійдемо, мабуть, відповідально, я сподіваюся, до цієї встречі і поіграємо форш. Але поки що це ужас. І ужас така. Ну, взагалі, дивися іменно стріми цієї команди на TheForge. Там, от, я, до речі, багато разів їх коментуваю, бачу там багато таких цікавих фішок, флешок, які перекидаються через кришу і, в принципі, випускає. Одна флешка випускає всю атаку на плент. Така досить, до речі, неочікувана флешка, яку законтролити просто нереально. Спасибо за інформацію, я просіжу обов'язково. Ще зробив дуже жорсткий такий мінус підготовки Запорожжя Мантіс. Ну, я повисив наші шанси. Я все-таки надіюся, що ви дивитесь. Ну от, пожалуйста, перший раунд за Львовом. Я дуже радий. Надіюся, що зараз просто 15 наступних прийдуть в ті самі ворота. Ми бачимо. Мені кажеться, що так буде. Максимум, думаю, що ти можеш очікувати, тому що вони все-таки візьмуть 6 раундів. Тут я вирішив все-таки грати з ОВП, може це щось змінить. Ну, взагалі, от, саме от про гру Львову, що ти можеш сказати? Я, от, наприклад, думаю, що все-таки команда більше грає від АВП Клера. Тут, ну, АВП Клера – карта... це само собою. Взагалі, будь-яка команда, де є Клер, вона дуже сильно від нього залежить. Друге діло, що Клер дуже стабільно завжди грає, і как бы, плохо, коли команда залежить від нестабільного ігрока. А Клер завжди стабільно відіграє, це дуже важливо для команди. Вот. Но как бы, на самом деле все примерно уже знают, как играет Клер, и он хоть и делает все дефолтно, он делает все хорошо, но особой как бы, новинки для команд соперников нету в этом. И он делает свои минуса, и так же, как и вся команда делает как бы, свое дело, так оно выходит. А Клер, да, на самом деле ты прав, от него зависит очень много команды, его АВП. Ну и ты, в принципе, нюк. Ну сегодня сейчас я так замечаю, Клер трошечки не попадает. Ліліт розбився. Клер, давай, Дані, дивися, другий раунд за Львовом. Ну, що, давай, ще 14 раундів і хтось мені програє пиво. Посмотрим, посмотрим. До речі, спорим на пиво? Що, Львов виграє? Ну, да. Давай. Давай. Без проблем. Ну, все. Мені подобаються такі спори. Тобі продадуть пиво, до речі, в магазині, якщо ти не програєш? Без проблем. Ну, все. Говорились. Чувствую, зря ти в це вязався. Если Клер разойдется, ну не та эта карта, где АВП будет решать сильно. Поэтому они, кстати, и не играют. Только я помню, сюда все львовские команды, где играет Клер, они не играют Нюки Тускан. А остальные карты, где АВП очень, очень много решает, там как бы все у них получается лучше. Но... Ну зараз выход на зафлеш, или просто по сумасшедшему Тинкеру, але він ще ставить кетшот. Буває Раїма, Шані, Дені робить мінус 2, Ліліт, буває Шані, Бондік мінус Ліліт, і один актив остався. І, в принципі, зараз від нього залежить... Немало, в принципі. Да, купил. У Бондика, кстати, счет неплохой. 23-2 идет. Тащит он команду. Хотя я не знаю, как эти минуса были сделаны. Может, он как Вадиус у нас, носильщик пакет. Так и нарабатывает себе фраги. У нас тоже интересно наблюдать иногда за нашими играми, когда вы смотрите на статистику. У нас... На большинстве карт один игрок, Вадиус, отыгрывает с пакетом за атаку, отвечает за него. И очень часто за счет этого он находится в топе по фрагам. Любим по этому поводу прикалываться с него. Мейнфрагер команды. Ну, мейнфрагер не мейнфрагер, але, в принципі, він робить дуже важливу роль. Ну, і, в принципі, кожен гравець в команді, який ставить бомбу, там відповідає за те, щоб вона не валялась на респі, коли вся команда вже зайшла на точку. Ну, це, в принципі, дуже великий плюс. Ну вот, а Бондик все-таки именно минуса делает, как я сейчас смотрю за ним, причем достаточно важное. Бондик, я так далее тоже с КБС на пиво поспорил. Вполне возможно. Это же 26-й фраг в него. Тут все-таки актив бывает Шару. Ну, бьешь Шані, не, не бывает Шані. Ну и Тинкер 1 в 3 с культом. Много у него шансов. Да, сейчас увидим. Что-то сделать он может. До речі, а як тобі от новина, як ти прийняв новину про те, що Карченок переходить на Global Offensive? Ну, я все это... Ой-ой-ой, Тінкер, хорош, мінус 3, от просто прекрасно відіграв зараз раунд, третій раунд для Львова.
Як же тебе везет. Ну, чувак, відкладай гроші помаленьку. З кожним раундом, от іменно по 25 купюр відкладай на купу, тому що ти зараз підеш в магазин по пиво. Договорились. Так, зараз і буду робити. Пішов за кошельком. Я от не вірив я в нього, але все сложилося. Хорошо. По поводу кричати, все це логічно, как бы я понимаю всі персональні команди, які переходять в Global Offense, щоб їм там деньги були, всі діла. Вот, но я такого для себя как бы не принимаю. Мне нужно удовольствие от игры в первую очередь. Первый минус от Гимн зайти. Да, Джимкер минусує, Шайні робить минус актив. Ну, до речі, зараз має бути ще один мінус на центрі. Має робити гравці захисту. 3-3 ситуація. Ну і, в принципі, по хелсах я зараз бачу, майже було одинаково. Тінкер буває Араїма. Зараз треба ще пристройку прийняти. А, бондик подіять, так що. Тут Шані треба подождати, до терпіти. До речі, тут бондіка ніхто не чекає. От Ліліт явно не чекає того, що зараз зайде бондік. Рано, на самом деле. Я не думаю, що бондік полізе на дев'ятку. Смотрим. Ну, я думаю, він не лізе. Що його ждуть. Все, ні, спалив Ліліт. Прекрасно. Ну і Шані рядовий. Рядовий Шані. З іншої сторони, це атака. Тут, опять-таки, оно все зависит от команды. Но в большинстве случаев за атаку сложнее играть на нем. Я не всегда. Но опять-таки, наверное, парадокс здесь, потому что нам за атаку на нем легче играть, чем за защиту. Вот, ну, у каждого своя. Вот мне, до речи, цікаво, як буде Львів грати за атаку. Ну, там дефолтные раунды какие-то будут, я думаю. Ничего сверхъестественного. Я помню, как они против нас играли. Опять-таки, все по дефолту, и надо было лишь... Елементарно переграть. Что мы, в принципе, сделали. Ой, Шайні да. Ставить хедшот Клеру. Актив бывай Шайні. 4 в 4. Ну и атака выходит на улицу. Здесь Тинкер важный очень. Ну Тинкер занадто открылся, да, не ставить хедшот. Он не ожидал там увидеть, наверное, столько игроков сразу. В принципі, з одної сторони, те, що він вийшов, було плюсом для команди, тому що він дав інфу, що вся атака на дворі, ну але помер. І який таймінг ловить актив? Я просто смотрел радіо, відвернувся і сразу же йде по джим. Ненавижу такі моменти. Ну от бінго зараз теж мав би ставити мінус. Ой, а атака стягується на низ, подивися, що зараз відбувається. Бомба на спині бондіка зараз заходить на нижній плент. І хто його тут контролить? А ніхто не контролить нижній плент. То в тому і проблема. Актив тут стояв, контролив. Железо, в принципі, через железо ніхто не проходив. Вибачення. Це вибивання. Потім як спринт рейв держить, це все. Ну все, актив зараз буде вибивати. Пробувати вибивати бондік. Я мінусую, мінус 2 від бондіка. Ой, мой бондік, що робити? Треба 30. Бінго, мінус. Не убив. Майже. Бінго міг би вбивати Дені. Ну, 11-4. Закінчиться перша половина. Будемо зараз ми дивитися за тим, як будуть захищатися Ківгород Світов, і за тим, як буде атакувати команда Львову. Ну, от... Окей, я думаю, що закінчиться швидко. Я надіюсь на те, що буде зараз... Бек і все остальне. До речі, хочу тебе запитатися, там бачив я на сцені в ВКонтакті, в групі World Electronic Sports, проходило голосування за кращого гравця. Ти в своїй команді переміг, я тебе вітаю з цим. Спасибо. Ну і от мені цікаво, от цокаю, чую, що цокає мишка, і от розкажи, це вже нова мишка, яку тобі прислали? Ні, я сенсі, я нічого не знаю, що з ній буду робити, але грати я на ній точно не буду, тому що там лазер. А с маленькой сенсой на лазере играть просто невозможно. Он сбивается и просто вообще нет возможности играть на ней. Я играю на Кане, как и все 5 игроков у нас в команде. А эту мышку буду или продавать, или подарю кому-то на день рождения. А взагалі у вас не было никаких домовленостей в коллективе, да, вот на рахунок того, кто выиграет мишку? В смысле? Ну, наприклад, в команді Львову я чув таке, що от, команда вирішила, що ну, незважаючи на те, хто стане кращим гравцем і виграє мишку продадуть і просто бабки поділять між всіма гравцями.
Мы что-то такое думали изначально, точнее, не похоже. Мы сначала думали, там проблема была у кого-то с мышкой, по-моему, в команде, и мы думали, что просто кто выиграет, типа просто даст ему мышку, да и все, типа нам нафиг не надо было. Вот, но потом проблемы решились, а мышки все еще не было, и тогда просто решили, что ладно, типа, ну ничего толком не обсуждали, просто кому выпадет, тому и выпадет. Вот, если бы со мной кто-то заранее поговорил насчет деления денег, я бы не отказался, но поздно уже думать о чем. Поздно пить боржомі. Да. Ну, ти програли пістолетку Львів, виходять вони зараз з клоками на плентам. Майже всі помирають, Бінго ставить в мінус до Айдані. Бондік. От Бондік, по-моєму, мінус 4 зробив на пленті А, 13-й раунд для Києва. Бондік розійшовся, що ти на нього. Ну і тут я тепер сиджу, відкладаю, коротше, гроші на купу тобі. Да, пора би вже додуматися. Ну, що це то? Зараз у Львова, ні? Я ще діляю. Ну, Львова бачу, є калаш в Ліді, так? Я не вірю. Є калаш від Ківа. А. Є калаш в Кінкер. Це все 5 калашів. Виходить зараз. Раунд. Якщо беруть, ще є шанси. Флеша від Кінкера. От пробували, до речі, виходити. Зафлешала їх одна флешка, а Раїм вже робить мінус, буває він актива. В меншості атака вже. Хаєшка летить. Доганяє зараз атаку. От Ліді пробує прошивати. Раїм вже буває Кінкера. Шара буває ти. Ну, це все-таки, напевно, я тобі програв. Без шансів. О, до речі, тобі нема ж ще 18 років, тому... Скоро буде, не переживай. Коли я приїду куди-то туди на лан, мені буде вже 18, тому так. А, ну це ж радує. Тільки не забудь паспорта, щоб... Так, звісно. Обов'язково. Я запам'ятаю. Ну, така от ситуація. Знову бере раунд Київ-город Цвітов. Ожидаємо. Опять баю Львова. Не знаю, що у них там за закупка. З Ліглами, там пару калашей. Раїм биває Ліліта, Чінка биває Бондіка, Дені биває Актів. Ну, от пішли мінуса, розміни. Дені робить вже мінус 2, мінус від Шані, ну і один флєр уставка. Десь, по-моєму, вже можна ставити точку. Ну, так. Да. 15-й раунд для Києва. І зараз буде. А, так, 15-й. ГГ, напевно, що. Ну, я надеюсь, что Львов сейчас возьмет просто еще один раунд, чтобы прогноз решился на 5 раундов. Да, вряд ли. Ну, все может быть. Леглами почти все. Ну, до речі, є тут один дядько, який мені писав в скайп, от він іменно і вгадав самий перший рахунок. Написав, ну, що... Ну, він ще не вгадав, не ладно, ні. Ні-ні-ні. Все може змінитися. Я вірю в один раунд Львова. Куклер просто зараз ставить хедшот, шарик і біг на нього з ножом. Дені, Бондік, Дені роблять мінуса, по одному мінусі. Тінкер піднімає ствол. Ну і зараз він буде. Дивися, два тіла біжать з ножами, Фредді Крюгере. Клер на, мінусує. Давай, мінус два. А, ні, все-таки Дені зарізав Клера. Отакий от ножовий раунд просто почався в кінці матчу. Подвів мені Львова. І виграв Київ. Що скажеш? Ну, взагалі, які в тебе... Слава про цей матч. Мне очень, очень как бы непонятно, что случилось на Дасте. Мне интересно было спросить потом у команды, что там произошло, в чем проблема, кто там порол, все. Вот. А на Нюк все было закономерно. Я рассчитывал увидеть другу на Дасте, а так все было как я ожидался. Ну, до речі, якщо у тебе є хтось з гравців в контактах Києва, можна їх запросити до нас в TeamSpeak. Так, ну сейчас я спрошу, будет ли такое желание. Секунду. Ну вот, если мне сейчас ответят, то он мне может быть зайдет. Сейчас надо узнать. Ну, а поки там питаюся в гравців Києва, тут до мене теж пишуть запитання. До речі, є запитання, чи не хочеш ти зі мною покоментувати наступну гру? Зараз? Так. Да. Зараз у мене будуть діла, ми повинні бути сьогодні вечором збиратися, вже точніше обсуждати, що ми будемо робити далі. Такое как бы, пропускати не хочу, тому що це дуже сильно отразиться на нашій как бы, дальнейшому участі на Лігі городов, і хто буде грати. Ясно. Вот. Поэтому вряд ли, я з удовольствием, але не зараз вже.
Ну, тоді чекаємо, що відпише Київ, чи зайдуть вони до нас в TeamSpeak. Ні, тут как бы все банально, просто там не виходила, не получалась игра у некоторых игроков, как оно должно было быть, вот, и все, там толком объяснять нечего. В принципе, как я и говорил, а на личности, как бы на индивидуале, как бы переходить нет смысла. Вот, тем более, как бы, насколько я понял, Вов очень правильно сделали, что выбрали именно Duster Roy, который не смог отыграть. Ну, как-то так. Заходите, все там не будет никто уже. Расслабились и пошли по своим делам. Ну, как-то так. Ладно, спасибо большое за то, что позвал на стрим. Интересно было посмотреть игру. Такой неожиданный даст. И такой неожиданный нюк. Очень неожиданный, да. И тем более еще и выигранное пиво. По-моему, часто супер. Ну, жизнь налаживается. Там. Да, да. Все становится отлично. И все равно, что там Global Offense, все дела. Ну, я теж дякую тобі за те, що ти коментував разом зі мною. Було дуже приємно з тобою спілкуватися. Ну, я думаю, що все-таки ми з тобою ще покоментуємо колись якісь наступні ігри, тому що це тільки сьомий тур, і, в принципі, у нас є ще дуже багато часу попереду. Ну, а наступний матч, який ми будемо дивитися, це гра Хмельницька. Все ще впереді. Спасибо за внимание. Всем. Счастливо. User disconnected from your channel. Ну, я, напевно, все-таки відійду на 5 хвилин, зроблю перерву, піднастроюся і Counter-Strike, свої хелсбари, трошечки віддихаюсь і повернуся назад до вас на трансляцію. Нікуди не йдіть, залишайтеся з нами, зараз в мене появиться інформація, які карти вибирають команди, точніше, які карти виберуть команди, тому що зараз вони якраз їх вибирають. Ну і будемо разом спостерігати за грою двох таких от крутих команд, які вже зовсім скоро появляться на наших з вами екранах. Роблю, до речі, стоп-старт трансляції. Зараз потухне стрім на одну секунду, після чого він перезагрузиться наново. Тому не лякайтеся, це все нормально.